Партія «Народний фронт» обіцяла зняти депутатську недоторканність і недоторканність суддів. Вчора фракція «Народного фронту» своїм рішенням прийняла позицію щодо безсумнівного одноголосного голосування сьогодні за зняття депутатської недоторканності. Обіцянки, дані людям, мають виконуватись. Тепер я хочу звернутися до тих, хто сумнівається. Друзі, не треба боятись. Не треба боятись бути як звичайні громадяни України. Не треба боятися бути незахищеними перед прокурорським свавіллям і суддівським безпреділом. Ви є депутатами, у яких сьогодні, слава Богу, в цьому парламенті є 302 голоси коаліції. Ви можете змінити ситуацію. Ви можете зробити так, щоб і ви не захищені, і громадяни України не захищені, але почували себе впевненими перед чесним прокурором і чесним суддею. Це в ваших руках, це ваш обов'язок. Треба не ховатись за недоторканністю, а міняти закони, щоб громадяни нашої країни могли жити впевнено в країні, де буде верховенство права. Тому сьогодні я закликаю зняти депутатську недоторканність. Це і рудимент радянської системи, це і рудимент авторитарного режиму Януковича, виконати обіцянку перед громадянами України і далі до роботи над тими реформами, які забезпечать нашій вільній країні верховенство права кожного громадянина, а не лише народного депутата. До роботи! Слава Україні!